Привіт! Приготуйте домашні кабаноси. Якщо ви захочете повторити і приготувати гору ось такої смакоти, то це відео для вас. Результат говорить сам за себе. Домашні, без спеціальних приспособ, і це все приготовано з 1 кг фаршу. Буду рада, якщо рецепт вам стане у нагоді. Тут 1 кг свиного фаршу. Видно, що він не пісний. Є невелика кількість жирку, хоча фарш доволі сухий і має таку зернисту структуру. Тому перед тим, як із нього готувати, додаю до нього спочатку невелику кількість води, приблизно 100-150 мл. І далі переб'ю за допомогою подрібнювача, або ж можете перепустити через м'ясорубку із дрібною решіткою 2 рази та вимішати добряче руками. В результаті має вийти ось такий фарш тістоподібної консистенції. На 1 кг такого фаршу додаю 20 г посолочної суміші, тобто суміш 10 г нітритної солі та 10 г звичайної солі. Можна додавати 20 г звичайної солі при умові, що такі ковбаски не будуть у вас зберігатись більше 6 днів. Але задля безпеки краще додавати нітритну сіль. Із спецій: 1 чайна ложка з верхом сушеного чеснику, трохи чорного свіжемеленого перця, 1/3 чайної ложки гострого червоного перцю. Якщо не любите гостре, не додавайте зовсім, тобто кількість перцю регулюйте на свій смак. В ступці перетерла зерна коріандру, 1 столову ложку. Додаю. Та 1 столову ложку червоної солодкої паприки. Усе добряче вимішаю, відіб'ю фарш, накриваю плівкою і в холодильник маринуватись на 1 добу, не менше. Далі за допомогою кондитерського мішка викладаю фарш у вигляді ковбасок. У виготовленні таких ковбасок є важливі моменти. Як на мене, це: по-перше, кондитерський кульок бажано вибирати максимально міцний, бо фарш доволі в'язкий, щоб вони потім не рвалися. По-друге, обов'язково перед тим, як витискати, зав'яжіть його на вузол. Ну і зрозуміло, що від того, скільки ви відріжете його кінчик, буде залежати товщина самих ковбасок. І ще від мене порада: перед тим, як відтискати, підігрійте наповнений кондитерський мішок із фаршем на секунд приблизно 10-20 у мікрохвильовці або у теплій воді. Вам буде легко їх витискати. А далі усе просто сушимо до тих пір, поки вони не висохнуть. Я сушу у сушилці. У мене це зайняло 10 годин. Також можна сушити у духовці. Сушіння в духовці залежить від температури, яку ви будете задавати: 70, 80 або 90 градусів. І важливо не забувати періодично привідкривати дверку. Друзі, ось така краса у мене вийшла. Усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, всім пока, до нових цікавих відео!